Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Сьогодні у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка до сторіччя нашої державності і незалежності. Її назва – «Історія державного гербу України». Назва говорить сама за себе. І в сьогоднішній програмі ми говоритимемо як про саму виставку, так і про історію головного державного символу України. В студії Суспільного Запоріжжя професор української історії, доктор історичних наук Георгій Шаповалов і Дмитро Піркул, український меценат. Нас також можуть чути слухачі Суспільного радіо Запоріжжя. І нагадаю, номер нашого телефону 239-02-19. Ви можете ставити запитання до наших гостей, телефонуючи до нашої студії. І перш ніж ми розпочнемо бесіду про виставку, яка відкрилася сьогодні, Михайло Мордовський, директор Запорізького обласного краєзнавчого музею. Тут близько півтори сотні експонатів з різних куточків. Є експонати з Волині, є експонати з Київщини, є з Дніпропетровщини експонати. Ясна річ, що є і запорізькі експонати. З Києва до нас приїхали печатки УНР, приїхали відзнаки Української Народної Республіки, приїхали монети стародавні, монети Київської Русі. Із Запоріжжя дуже багато боністики, тобто це марки, це купюри українські гривні Української Народної Республіки. Наш музей вже давно не проводив таких виставок, щоб були представлені багато музеїв, причому і музей, Національний музей історії України, і Нікопольський музей, і Дніпровський музей історії Христа, і Волинський обласний краєзнавчий музей, тобто приватні колекції. Завтра наша виставка доповниться ще кількома експонатами, досить цікавими часів Київської Русі. То я думаю, що людина, яка сюди завітає, вона буде здивована рівнем тих експонатів, які на сьогодні тут представлені. Поки що виставка заявлена на місяць. Я сподіваюся, що так воно і буде, що ми десь приблизно місяць будемо працювати. Пане Георгію, пане Дмитро, яка історія експонатів, представлених у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї? Перш за все, хотілося б сказати, що ми маємо власну цікаву колекцію до цієї виставки. Але коли ми планували її ще навесні, бо навесні саме відзначалося сторіччя Тризуба, але відзначається зараз. Да. Коли вся Україна, всі музеї відмічали сторіччя, ми просто звернули увагу, і самі хотіли зробити, але звернули увагу на те, що майже всі відштовхувались від українського герба часів Української Народної Республіки, і майже ніхто не згадував про тисячолітню історію Тризуба. Тож, і з'явилася ідея нашого директора, який щойно виступав, Михайла Мордовського, не стільки ідея, скільки пропозиція до мене, зокрема, і до мого співавтора багаторічного Олександра Федоровича Білова, нашого земляка, тепер киянина. Ми багато років досліджуємо історію герба і маємо багато статей, монографію чудову, яка є, до речі, в інтернеті, її можна відкрити, подивитись її в відкритому доступі. «Український тризуб. Історія дослідження і історичний реконструкт». Це монографія 2008 року. Але і там всюди є ілюстрації, артефакти з інших музеїв, наші власні, європейські, світові аналогії до нашої історії. І вперше в цьому унікальність цієї виставки історія, я б сказав, тисячолітня і більше нашого герба розкривається тим, що фахівці називають музейними предметами або артефактами. І ми поставили собі мету. І вважаю, що ми досягнули її сьогодні, хоча б частково, бо завтра доповниться. Ми перше, що зробили, прослідкували тяглість наявності символіки гербової такої
від Боспорського царства, від кінця минулого тисячоліття до нашої ери і тисячоліття початку. Тобто це античність, античність кримська. Ми привезли на нашу виставку монети Боспорського царства, на яких традиційно на протязі майже 500 років, це відзначається, карбувався тризуб як символ божественний, символ влади. І дуже часто цей тризуб на монетах зустрічається з дельфіном або навіть з якорем. А традиція йде з давньої Греції. Тож ми перше, що зробили, відповідаємо на запитання, звідки коріння нашого герба. З античної грецької цивілізації або цивілізації Середземного моря. Ніякої півночі. Це однозначно. Ніяких соколів, які падають, ніяких інших там теорій ми не сприймаємо. Чому? Тому що наша історія, якщо вести її з Криму, з півдня, вона має продовження в усі періоди історії і по-справжньому починається в першому столітті нашої ери, коли в Криму, на території сучасного міста Севастополя, в Корсуні літописному або в антично-середньовічному Херсонесі втопили папу римського Климента. Климента, який потім став святим. Утопили якоря. І тоді виникає символ, який називається, він існує, відкриваєте любий сайт з історії Христа, і ви побачите там хрест на рогах якоря. Він так і називається. Що ж означає тризуб? Це саме хрест на хреста якір? Ну, існує дуже багато з цього приводу версій, але основної як такої немає. Чи не так? От ми говоримо сьогодні про основну, яка сьогодні перевагає, чи переважає, тому що ми, в принципі, до кожного періоду історії, майже до кожних 100 років нашої історії тисячолітньої, віднайшли артефакти, віднайшли документи, в тому числі писемні джерела, що тризуб обов'язково має мати на горі хрест. Тільки в цьому сенсі він буде символом князя Володимира, хрестителя Київської Русі. До хрещення тризуб використовувався князем як язичницький символ. Тобто в тому ж значенні, як в Боспорі. Тобто за тисячу років до хрещення, розумієте? Дискусія ця триває давно. Величезні зірки брали в цьому участь, в тому числі і шановний історик Грушевський. Ми не просто доводимо, це вже доведено і залишається лише, щоб суспільство прийняло цю ідею. Ми ніяким чином не зменшуємо роль тризуба без хреста. Він зафіксований в історії, його прийняла Центральна Рада у 18-му році. Пізніше УПА використовувала без хреста більше, ніж з хрестом. Але я от тримаю в руках артефакт цієї виставки. До речі, ми ще поговоримо про учасників виставки. Це артефакт унікальний по-своєму, бо він з архіву. В архівах тільки писемні джерела. Ми виявили в архіві Служби безпеки України, він правильно називається, Галузевий державний архів, от цей предмет. Бачите, на звороті є, значить, такі штучки, якими кріпиться до чогось. На жаль, справа вся знищена. Дуже важко атрибувати до якихось подій, до якихось осіб. Але ми знаємо чітко, що це пов'язано з діяльністю Української повстанської армії під час Другої світової війни. Ну і от бачимо, що шанувався такий хрест, правильніше, хрест тризуб або хрест якір, який несе в собі символ віри і надії на спасіння. Пане Дмитре, якщо говорити про виставку, що спонукало вас взяти участь у ній і, власне, які експонати ви представили? Ну, треба сказати, що з Запорізьким обласним краєзнавчим музеєм ми співпрацюємо дуже давно.
а активна з 2014 року. І, в принципі, свого часу я зробив роботи, які співзвучні роботи як медальєр. Це унцова медаль, присвячена 20-річчю Незалежності, там, де сам Тризуб з хрестом на середньому зубі був моєю, скоріше, емоцією. Це був збірний образ, я опрацював велику кількість тризубів, і саме цей з хрестом тризуб був самим вражаючим. Тому я його зобразив на медалі, присвяченій 20-річчю Незалежності, і пан Георгій знав про мою творчість, і він мене запросив як митця на виставку, щоб я представив свої роботи. І я, коли потрапив в цей вир тризубів сьогодні, я був, в мене забрало мову. Це яка титанічна праця була зроблена, щоб зібрати всі ці артефакти в одному просторі. І причому це не просто простір, а така кругла зала, і це таке відчуття ротонди, і по колу розставлені вітрини з монетами, з марками, з банкнотами, з тризубами, які тільки можливо собі уявити. Ось. І я ще знаю, що завтра ця колекція збільшиться. На жаль, я не зможу бути присутній. Я заздрю запорізцям, які можуть завтра, післязавтра прийти подивитися на ті дива, які будуть представлені. Ось. Мені, звичайно, як митцю, це було б дуже-дуже цікаво. І я сказав про одну роботу, і друга робота була присвячена відходу в засвіти великого київського князя Володимира. І там його вірчий знак перекликується з тризубом. І я намагався в своїй роботі ці вібрації, щоб вони були не кидались в око, а були зрозумілі людині, яка спостерігає за цим. Не знаю, наскільки мені це вдалося. Це нехай оцінюють ті, хто прийдуть на виставку. Це було б, мені приємно було б, звичайно, щоб і мої роботи подивились. Але мої роботи там самі молоді. Там тисячорічні монети, сторічні тризуби, упівські тризуби, тризуби на медалях, на хресті Петлюри. Це унікальні артефакти, це те, що ти хочеш знайти і побачити вживу, але це ти можеш зробити тільки коли збирається великий, величезний колектив музеїв, архівів, приватних колекціонерів, митців, і саме в цьому просторі це можна побачити. Як довго ви вивчали історію тризубу? Як тільки я захопився медальним мистецтвом, з 2006 року я почав глибоко вивчати, збирати бібліотеку, збирати візуальні зображення всіх часів, які тільки були доступні. Те, що є, очевидно, такі речі, які недоступні, це в копіях або в зображеннях колекціонується, збирається. Для того, щоб потім, розповідаючи людям свої враження, я міг максимально коректно зобразити те, що я вже пережив і опрацював. Ми поцікавились у жителів Запоріжжя, чи знають вони, що означає тризуб, і, власне, відповіді, які почули на вулицях міста. Молоді люди, доброго дня. Питання, знаєте, що означає український тризуб, його історію? Ні. Хоч щось. А ви? Ні. А чи знаєте ви, що означає тризуб наш український? Ой, знаю, зараз відповім. Сокол. А чи знаєте ви, що означає український тризуб? Без поняття, я немножко український не розумію, извините.
Ні, ну я по телефону. Доброго дня. А ви знаєте, що означає український тризуб? Знаю, але звиніть, я спішу. Скажіть, а чи ви знаєте, що означає тризуб український? Ну це наш герб. На герб, так, він на гербу знаходиться. А? Що, так, він на гербу знаходиться. Що означає? Ой, я точно не пам'ятаю. Воля. Воля. Точно мені неприємно, але мені трохи стидно. Скажіть, а ви знаєте, що означає український тризуб? Ой, тільки не про тризуб, ребята. Щось поінтересніше спитаєте. Скажіть, а ви знаєте, що означає український тризуб? Не спрашуйте, бо... А ви знаєте, що означає тризуб український? Не знаю. Скажіть, а чи знаєте ви, що означає тризуб наш український на гербі? Скажіть, а ви знаєте, що означає тризуб український? Пане Георгію, пане Дмитро, ну це не є повноцінне опитування, соціологічне дослідження, але все ж це певний зріз. На ваш погляд, чим можна пояснити ось такий рівень обізнаності щодо одного з основних символів української держави? Ну, я з вашого дозволу скажу свою думку. Довший час, на протязі 3,5 поколінь, українців не просто убивали, а калічили, засилали в психушки, переслідували за тризуб, за зображення, за навіть натяк на тризуб, там щось схоже на тризуб, і люди потрапляли в велику халепу. Очевидно, що радянський режим переривав історичну пам'ять нашого народу і керувався для цього страхом. Страх – це те, що панує над людиною, і вона залюбки втрачає. І не так багато людей, які були спроможні протиставити щось цьому і протиставити цьому громадянську позицію. Але ж ми ж знаємо, що сталося з тими людьми, які намагалися зберегти цю громадянську позицію. І тому на сьогодні дуже важливо, користуючись досвідом наших старших дослідників, молодь заохочувати до дослідження, бо, ну, в принципі, це дуже на сьогодні для нас це молодий знак, це тризуб, це триєдиність, це можуть бути знову ж дискусії трактування, але для митців, для художників він буде відкриватися і відкриватися по-новому. І якщо ми глянемо і на події Майдану, і на події АТО, кожна людина, яка пройшла очищення вогнем, вона або носить тризуб, або татуює тризуб, і ці тризуби вже перейшли в нову якість. І дивлячись на прогрес тризуба, на його розвиток, то, в принципі, він свою позицію вже займає. І очевидно, що коли з'явиться ще ширше коло дослідників, і коли не будуть оці перервані інформаційні потоки, а коли це все буде гармонійно, синтезовано, викладено науковцями, і ми це зможемо нормально вже сприймати без агресії і страху, от тоді тризуб займе своє справжнє місце в нашому суспільстві. Пане Георгію, хотілося би почути. Я, по-перше, хочу подякувати вашу програму за від усіх абсолютно, їх багато організаторів нашої виставки, за оцей чудовий інтерактив. Він ще раз підкреслює, наскільки це актуально, наскільки це боляче, навіть наскільки це огидно, коли пересічна людина, в тому числі молода, не знає. І вони не винні. Винні ми. Ми, митці, музейники, історики, наука історична. Вона не спромоглася досі донести правду історичну до суспільства. І не має значення, сприймає це суспільство сьогодні чи не сприймає. Наша справа – робити. Я маю честь викладати на першому курсі студентам. А питання, яке сьогодні було поставлено, це питання з програми Міністерства освіти України в шкільних програмах, в вишах, всюди. І от, на жаль, і сьогодні приходять школярі запорізьких шкіл
Ну, це ж центр області, та ще такою патріотичною, з Хортицею, з козацтвом, врешті-решт, з мечами Святослава і таке, і іншими, можливо, міфами. Але воно 10 студентів спочатку дасть 10 різних відповідей. Поки їм розповіси, що і між гербом Мазепи, і гербом Богдана Хмельницького, і багатьма гербами козацькими, і в тому числі хрестами, які досі стоять на наших церквах, хрести на рогах якорів, є прямий зв'язок через тисячоліття. І от коли люди це усвідомлюють, просто студенти часто після лекцій підходять, кажуть, ми вам так вдячні, ми вже стільки вчилися, і не чули, і не знали. Я про нове, про молоде покоління, про діда з кавуном, про бабцю з торбами, воно ясно, що, що там люди живуть іншими, в іншому вимірі і про інше думають. А молодь – це наше майбутнє. А ще й ми хочемо, щоб була європейська молодь. А святий Климент, він для всієї Європи, бо половина Європи була охрещена мощами святого Климента. Чехія, Словакія, Франція. Дочка Ярослава Мудрого, коли поїхала королевою, а спочатку дружиною короля, а потім королевою стала до Франції, в її супроводжували мощі святого Климента, бо єпископи французькі попросили, це в літописах є, що обов'язково давайте нам як посаг духовний. І вона повезла, окрім значить, Євангелія відомого, і ще і мощі святого Климента. І ми всюди знаходимо цей колосальний духовний християнський зв'язок. Якщо говорити про, повертаючись до виставки, хто був присутній на відкритті і, власне, що ви побачили за результатами ось першого дня? Наскільки цікава ця виставка жителям Запоріжжя? Ну, по-перше, було багато тих, кого ми хотіли бачити. Зокрема, ну не можу не назвати. Ну, по-перше, приїхав мій співавтор Олександр Федорович Білов. Він наш земляк, він виріс тут, закінчив історичний факультет, попрацював у музеї. А потім так сталося, що пішов на іншу службу. І зараз в енциклопедії написано «Український державний діяч», тому що він попрацював всюди. І директором Інституту стратегічних досліджень, і в адміністрації президента. Це достойний земляк наш. І навіть його присутність для нас була, знаєте, він зайшов, мало не заплакав у ту залу, де 40 років тому працював. І тепер він такий високий гость. Був депутат першого скликання, відомий наш, знову ж таки, Теска Білову, Олександр Федорович Білоусенко. Ну як же без нього? Да. Було дуже багато. Всіх, мабуть, не варто переходити, бо когось не назовеш. Але я хотів би сказати, що були люди, яким це цікаво, яким це потрібно. Але ми чекаємо, що у нас мають побувати якомога більше людей. Якомога більше людей і зробимо все для того, щоб запрошувати. От завтра я анонсую на 12-ту годину у нас в музеї на цій виставці перший захід. Значить, мій колега, співробітник Інституту історії, академічного інституту, Олександр Алфьоров, передає разом з Андрієм Білецьким полк Азов вивезену з Росії, але вкрадену раніше в Києві, печатку князя Святослава. Ну, для Запоріжжя Святослав – це ж, ну… під час передачі він робить лекцію, він найперший і найбільший фахівець з української сфрагістики, перепрошую, княжої української сфрагістики, геральдики. Він читає лекцію, одночасно передає нам цей знак і ще привозить речі із музею родин Шереметєвих. Там будуть ще княжі речі. Тобто він зацікавлений так само, як фахівець, просто людина сюди летить, я б сказав. Запрошую на, так би мовити, другу частину відкриття. А скільки часу знадобилося? Я вибачаюсь, у нас дуже обмаль часу вже залишилося. На підготовку. Скільки часу на підготовку цієї виставки? Ви знаєте, на те, щоб домовитись і привезти все це в Запоріжжя, ну, добрих 4 місяці, хоча задумали виставку півроку тому. Виставка працюватиме місяць в нашому місті. А які міста побачать її після Запоріжжя? Вже ніхто не побачить. Ми її повернемо, речі, а
А як можна не повертати? Наприклад, один з найбільших експонатів і, можливо, з найтаких вагоміших і в духовному сенсі, і фізично. Значить, хрест з Покровської церкви Микитонської Січі 1640-х років. Хрест надбанний, 2,5 метри на 1,80 метр, кований, залізний, з Нікопольського музею. Він ніколи не покидав Нікополь до цього. І ми його забрали, чесно кажу, лише тому, що вже йому вже було приготовлено маршрут. І він у нас. Під ним Хмельницький молився перед тим, як почати війну, велику визвольну, інколи називають революцію, визвольну війну і революцію. І від нас він трошки раніше, ніж вся виставка, полише нас, тому що він поїде далі на Всеукраїнський музейний фестиваль до Дніпра. І от вийшло, що з Нікополя я привіз, а далі приїде нікопольський директор, повезе в Дніпро. Але це станеться десь числа 18 вересня. Пане Георгію, пане Дмитро, я щиро сподіваюся на те, що цю виставку в майбутньому побачать і інші міста, як Запорізької області, так і всієї України. Вимушений попрощатися з вами. Час нашої програми вичерпано. Шановні телеглядачі, нагадаю, в нашій студії був професор української історії, доктор історичних наук Георгій Шаповалов і Дмитро Піркл, український меценат. На цьому прощаюся з вами. На все добре. Дякуємо вам. На все добре.